children dying, an unjust war. All the buildings crumbling, what are you fighting for? We are with you, we stand by you, stop Ukraine. Раз, два, три. О, пішов звук. От тепер, по ідеї, є. Раз, два, три. Біс його чого збились налаштування. Так. Все, побігли. You've improved, I must admit. That was a bloody good run. Be careful. Earn a reputation for talent around here, and some people get put out about it. Sounds like you're speaking from experience. Yes, well, I am. Anyway, you didn't do abysmally. I can't deny that. But you'll not have the same luck on the South Coast course. We'll see, won't we? Till next time. I half expected you to back down. Rest on your laurels. See you at the South Coast trial, if you don't lose your nerve. Зарано тобі ще думати, рідне. To race this course again, visit the podium with the leaderboard, where you can start the race and check your time.
Another successful flight. I should let Mr. Weeks know. Так, окей, нам аж сюди. Ну, нам не обов'язково летіти повністю своїм шляхом. У нас там є точка швидкого пересування. Якраз поруч з його крамницею. Давай, давай, давай. Hogsmeade, here I come. Я вже поставив одне оновлення на метлу, тільки я так не зрозумів, що воно робить. Back from your latest flight. I want to hear all the particulars. Good news, Mr. Weeks. Гарний With your костюмчик, чи не так? upgrade, I was able to set a new record at the Irondale course. Brilliant! I knew the upgrade had fantastic potential. How did your broom feel? It rides well. Does get a tad shaky at top speed, and the handle wobbles a bit when I hit a strong gust of wind. Ah, yes. I see. I think I know how to address that. Дякую за лайк, Андрій, дякую, що завітав. If it means another upgrade, the pleasure's all mine. You sound as determined as I am to improve broom flight. It's a joy to have a collaborator like yourself. If I'm right, and I do hope I am, you'll be hearing good news from me soon. До речі, сьогодні читав новини ігроладу Hogwarts Legacy, так от, Mr. Weeks and I do make a good team. група ентузіастів, можете їм допомогти, якщо у вас є час і хист до того. Вже перекладено Hogwarts Legacy на 35%. Ну, я однозначно її буду проходити ще другий раз, не знаю, на стрімі чи ні. Так, ми тепер підемо сюди. Тому що тут дають Аламора. Аламора дуже необхідне нам закляття. Яке, хто дивився фільм, знає, що воно робить. Воно відкриває замки. Про всякий випадок, до речі, Хельг Коста, якщо ти, друже, якщо ти мене зараз дивишся, просто він почав грати в Hogwarts Legacy і казав, що от подивився другий фільм Гаррі Поттера, тільки відкриває для себе чарівний світ. Я б радив би книги читати. Тому що все ж таки в книгах набагато більш докладніше розкривається суть магічного світу, його історія, лор і так далі. Все ж таки фільмів, ну, скажімо так, от дивіться, Гаррі Поттер і Дари смерті було розділено на 2 фільми. На мою думку, на 2 фільми слід було, якщо вже так на те пішло, слід було ділити Гаррі Поттер і Принц Напівкровка, та Гаррі Поттер і Орден Феніксу. Тому що дуже багато подій, на превеликий жаль, в фільм не війшло. Ну, воно зрозуміло, хронометраж фільму є обмеженим. І то, якщо зараз фільми є і 3 годинні, згадайте наше дитинство, коли фільм був максимум 90 хвилин. Тому що більше не влазило на відеокасету. Так, товариство, а я поки що перемикаюсь між чатами. Зараз у мене планшет і телефон, другий телефон на зарядці. Як тільки він доволі швидко зарядиться, цей айфон довго заряджається. Так от, ну, довго відносно андроїдівського. Бо тут немає швидкої зарядки. Hogwarts caretaker at your service. First,
Please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Дякую за лайк, бачу ще один лайк поплив. Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Чекаємо. Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful Зараз я day in піду, the почекай, village, дай those цей curious 4, statues began 0, appearing 1, about the castle. A fair number have been 2. strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to 6. torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face Так, with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. Зараз, друже, секундочку, я просто хочу побачити... Terrifying creature that can see the future. Revelio. I encountered one when Де I was a lad другий? in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. These, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or Не зрозумів. scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves Секунду. as the statues disappear. That is why I need Дякую your за help лайк, in хто б це не був. the statues. Why me? Секунду, мене чомусь... Теско, дякую. Зараз. Блін, зараз піду, почекай. Де мені оці двері відкрити? Дається, бачу, де воно. Так, я сказав, там павучок має бути, по-моєму. Зараз я прийду. Вот. What are you up to now? А, назад, провтикав. Вот. Секунду. Має відкритись. Я ж казав. Бачите, якась фігня. О, полочка з черепом. Та з свічками. До речі, треба буде зайти в крамницю, там де продають свитки. Я трошки свою кімнату на замовлення зробимо більш затишною. Так, корисною. Ага. Башня викладачів є і така. A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has Даремно. gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower.
Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on Добре. you. First, Ти ж мене Алла моря cast a disillusionment навчиш. charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. Дякую за лайк. Так, ого. Давай, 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 давай. Так. Для цього нам буде треба делюмінація. І делюмінація є Аламора. А рестом моментом у нас є, бачите вже. Так, для цього завдання нам знадобиться Аламора. Хто-небудь бачить Аламору? Я не бачу. Почекайте, а там часом... Ага. Alohomora. Вона не ставиться на цей, це добре. Блін, ну... Кохання... Щось... І... Курва, як тебе відкрити? Блін. В фільмі... Я просто... Тихо. Ага, от, одна активувалась. Треба шукати момент, коли починають рухатись обидві. Use a disillusionment charm so no one claps. Descendo. This is a restricted area of the castle after all. Ну, можна тепер трошки тренуватись вскривати замки. Якщо ви розумієте, про що я.
І... І що з тобою, курва, робити? Отак тупо крутити? Я трошки не до кінця зрозумів механіку, як тут працює вскриття замків. Клас, да? О, блін, треба буде почитати, як це працює. Тому що я зовсім не розумію, як... Як їх треба виставити? Ну і тепер як? Чи в іншому напрямку їх крутити? Насправді дурість якась. Aloha, Mora. Що, спочатку? Я ніфіга не зрозумів, що я зробив інакше, ніж минулого разу. Чувак, ти розумієш, що ти зараз лазиш по кімнатам викладачів? І у разі чого тобі твою чарівну паличку засунуть глибоко. І навіть без вазелину. Так, я потім перечитаю обов'язково. Ой, ні, замок рівень 2, я ще не вмію такі відкривати. Revelio.
Може проти них використовувати Petrificus Totalus? Товариство, доброго вечора, тим, хто доєднався. Радий вас всіх бачити. Особливо радий бачити, що поступово відновлюється онлайн на Фейсбуці. Фейсбук моя основна платформа, де я зараз знаходжусь в тіньовому бані через чисельні скарги свинособак. Тому я завжди повторюю, якщо вам подобаються мої стріми і ви хочете спостерігати їх далі, буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь, перепрошую, на мої ресурси, на Ютубі, Твічі і найголовніше на Тіктоці. На Тіктоці треба набрати 1000 підписників. Це ж директор. Директор? Іди до дупи, директор. This must be the prefect's bathroom. Alohomora. Щось він не хоче заводитись. Я не пішов з Ютуба, я створив новий канал, мене, я так би мовити, мікро на емоціях видалив свій канал на Ютубі, блін, а як виявилось, відновити його не можна. Та курва. Все, зрозумів, як... Перепрошую. Насправді все дуже просто. Ну, принаймні, на першому рівні. Так, ванна старост. Курва мать. Ну... Плакси Міртл тут ще нема. Тому що вона тут з'явиться... Вона тут з'явиться тільки в часи, коли тут будуть навчатись Гегрід і... Славнозвісний тут Том Реддл. Більш відомий як Волдеморт. І саме, запам'ятайте, його правильно звуть Волдеморт. Посилання на новий скажений Пугач зветься, так само. Пошукаю. В описі відео має бути. Ти з Фейсбука дивишся, в описі відео має бути. Так от. Про всяк випадок, любі бджоли, запам'ятайте. Ніяких коктевранів, пуфендуїв, волан-де-мортів, златопустів локонсів. Не існує так само, як логіки в діях орків. Златопуст Локонс, його правильно звуть. Локхарт. Я забув ім'я.
Коктевран це насправді Ревенкло, Пуфіндуй це Хафлпаф. Так само правильно Северус Снейп, а не Северус Снейк. Ну це ще таке, там є свої нюанси, чому такий переклад. І Невіл, курва, він ніякий не долгопупс. Він, якби трафив лонгботом. Син відомих Аврорів. Ну, мракоборці Аврори ще теж біз з ним відповідає сутності, ну просто мене дико вкурвлює, коли перекладають власні назви. Так само при всій повазі до... При всій повазі до моїх друзів з заходу України, але моє ім'я звучить ніяк інакше, як Антон, а не Антін. Це два різних імені. В мене ім'я грецьке. І беручи до уваги, що я етнічний грек, це цілком логічно. Так, а що тут робити? А можна йому Петрифікус Тоталос? Ух ти ж... Це ж лікарня. Пам'ятаєте, да? Ми ж, ну, по фільму, по книгам. I suppose Professor Black knows best, but the students are terribly disappointed about Quidditch being cancelled. Курва, мать. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Спробувати ще раз. А, в мене годинник сів. Так, треба ж просто... Я чому згадав про годинник. Треба не забути мене о 7-й... о 6-й. Ні, перепрошую, о 8-й за Києвом я гуляю з собакою. Обов'язково перечитаю потім. Так, тут третій левел, я його не можу відкрити. А це? Валентина, просто, ну, якщо ти мене дивишся, я видалі... Я зараз думаю над тим, як нормально розкрутити свій Twitch і TikTok. З Фейсбука я не знаю. Мене просто вкрай вкурвлює фейсбучна цензура. Це трошки піднабридло, коли ти стрімиш, а потім хрясь, і ти отримав бан невідомо за що.
Воно просто, м'яко кажучи, дуже сильно угнітає, коли ти, знаєш, раніше був нормальний канал, тебе дивились, а зараз... Одна-дві людини в кращому випадку тебе дивляться. Дякую за лайк. Нікого тут немає. The students are terribly disappointed about Quidditch being cancelled. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? Ravenclaw? I know when I see a winning bet, and Ravenclaw would not have been that. Not this year, anyway. I'm partial to Hufflepuff myself. I was finally going to learn the Quidditch rules. Нікого тут немає, професор. Професор, нікого тут немає. Ну, я вам серйозно кажу. How's that? Сидіти мені в Азкабані, нема тут нікого. Revelio. Isn't it? I suppose you should. How nice to see you, my young friend. Дякую за лайк. Revelio. Ще одна. Тут третій левел. Блін, ну уже можна, до речі, прокачувати Аламоро. Таланти. Одне очко у нас є. Так, а за що нас відповідає Аламора? О, до речі, класна штука. Аламору ми потім вкачаємо. Врача кімната поки що не треба. Побігли далі. Так, і товариство ще одне. Валентина знайшов. Да, привіт, дякую. Якщо я вам довго не відповідаю, будь ласка, не звертайте уваги. Я просто постійно кажу на крайніх стрімах, я випадково розбив монітор. І, ну, от мене ну, тут от стояв раніше, я читав з нього чату, так просто достатньо було очі перевести туди і погляд і все. Зараз в мене от два гаджета, третій зараз стоїть на зарядці. От я просто переїжджаю, ну, хто зі мною спілкується персонально знає, де я знаходжусь, так от я переїжджаю ну, доволі далеко від того місця, де я зараз живу. І монітор я куплю тільки тоді, коли я переїду. Оскільки машина в мене доволі багато вміщає, в мене універсал, але монітор це все ж таки така штука, яка займає дуже багато місця. І я його вже куплю на новому місці, де ми будемо жити. До речі, давно ми з вами ні на що не збирали, я думаю, незабаром долучимось до якогось збору. It's definitely intriguing.
I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar. And I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Так. How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. До речі, трошки поскаржусь. Знаєте, черговий раз намагаюсь допомогти хлопцям зі спільноти АТО ВПО. Я сам до них відношусь. Ну, хто не зрозумів, це учасники АТО з окупованих територій. От. Наразі сталася наступна ситуація, що можете в моєму твіттері почитати. Я про це там докладно писав. Грубо кажучи, Міністерство ветеранів і їхні керівники, хто вище них стоїть, урізають фінансування і зменшують суму виплат хлопцям, фактичні суми виплат хлопцям, які мали б отримати гроші на купівлю житла. Я не знаю, чому так. За скільки вже? 9 років. З моменту початку війни ми багато разів намагались зв'язатись з різноманітними блогерами, журналістами і так далі, для того, щоб підняти нашу тему. Начебто, вже було закладено 5,5 мільярдів гривень в цей бюджет на цей рік. Це сума, якої було достатньо для того, щоб закрити питання по АТО ВПО повністю. Але почалось повномасштабне вторгнення. Ну, тут виникає певні питання, оскільки діюча влада лунали заяву про те, що вони про все знали. Тут, чи дійсно були ці закладені гроші, чи вони існували тільки на папері. Так от, до чого я веду? На днях була річниця виведення радянських військ з Афганістану. Щоб ви розуміли ступінь пріоритету, про трагедію українців, які приймали участь в радянській окупації Афганістану, написала кожна друга, блядь. Про АТО ВПО ніхто. Нещодавно знову я просив декого з блогерів підняти цю тему. І що? І нічого. Тому якщо хтось з вас сидить в Твіттері, буду вдячний за ретвіт, я там звусь так само, скажений Пугач. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again Якось for your так. help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Serona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. You were speaking to a goblin here that day. Yes, Lodgok. He's a friend. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough. but we Гарний в weren't неї friends голос. then. His mistrust of wizard В kind лапках. ran deep. But you're friends now. We are. Hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But he recognized me instantly.
which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him, about Ranrock in particular. Where might I find him? I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Thank you, Sirona. If you find Lodgok, please give him my best. I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, watch your back. От, блін, через стрім трошки просадка місцями йде. Ну що таке? Що з тобою? You too, Amit. Кабаня голова, нам сюди. Да що за глюки? Ні, ну, звісно, до такого пиздеця, вибачте, який був в протоколі Каліста, їм далеко, але все одно на оптимізацію трошки попрацювати треба. Hello, Lodgok. Sirona said I might find you here. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrock. Now I remember. The 3 broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. I am, and I need to know what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? Sirona trusts me, and she thought our interests may be aligned. Well, if Sirona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me. I'm listening. Ви слухайте. Years ago, a Секунду, heinous witch дослухаю я, stole the потім sacred goblin relic. піду заберу. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. Very well. I'll retrieve the relic if you promise to share Ranrock's plans with me. We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need, and meet me near the witch's tomb. Так, секунду, я нікуди не йдіть, я зараз. Так, а мені потрібен тут Twitch. Хорошо, тут Twitch не хоче. Давайте тут буде YouTube. На цьому.
Ось воно. Секунду. Щоб я нормально бачив чат. От, а тут я запущу Twitch. Де ти є? Twitch, рідний. Все, тепер все добре. Окей. Нам треба реліквію знайти. Доброго вечора тим, хто мене дивиться, радий вас бачити. Лайки. Ну, ходімо. What precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. Слухайте, зараз просто зроблю дуже маленьку кореляцію керування. Так. Дякую за лайк. Так, а як перемикатись між комплектами заклинань? Вот. У мене ж просто ігрова мишка. І насправді набагато зручніше перемикатись. Колесиком теж можна, але в мене тут є дві додаткові кнопки, які чудово натискаються. It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today. Так, вже бачу, на нас там хтось чекає. Можна якось пошвидше? Да, старий, побігли. Бо так до завтра будемо йти. До речі, треба десь купити насіння солодкої мальви. Скільки сердечок полетіло, дякую. Місячне каміння нам ще знадобиться. В когось там запала, залипла, мабуть, кнопка на сердечко, от лайк пішов. Я жартую, дякую. Давай. And there it is, the witch's tomb. Dreadful looking place, isn't it? До речі, я тут був колись. І я не зміг відкрити. Ага, воно що. Це сюжетний квест, тому я не відкривав. It seems Ranrock and Rookwood are conspiring. Why would that be? I had heard this. When the dark-hearted conspire, they seldom make their full intentions clear to one another. I can only speculate, but I imagine their alliance is uneasy and quite fragile. Let us hope that ours is less so. It all seems clear to me now that we're here. I do hope our alliance proves fruitful. Again, I wish you luck.
I will remain here, eagerly awaiting your return. Please. Ходімо, на нас чекають пригоди. It's sealed. Moths. Curious. Так, нам треба поставити люмус. Привіт, Майкл, вітанечка у мене. Lumos. Відкривай. Merlin's beard. Revelio. Там, до речі, бачив талант, який дозволяє збільшити радіус ревеліо. Треба собі його поставити. Доволі корисна This штука. can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. Дякую за лайк. Lumos. Люмус Максима. Десь третій. Отак, синку, копійка до копійки. Які там ще варіанти? Дивно, конфунда не спрацювала, Деполсо спрацювала. Ага. Да, випендрювались, у нас немає чим заповнити. Зараз ми будемо шукати, що знищити. Ну, знищуємо найдешевше. Тут ми дещо не знаємо. Так, зараз ми трошки зовнішній вигляд поставимо нормальний, бо виглядає як не знаю хто. А ми ж такий ось з себе темний мах. Так, що ще можна викинути? Не можна. Не можна. Ну, що поробиш, доведеться так. Lumos.
I have a feeling I'm not alone here. Ах. Інфернали. Confringo! Defendo! Лави, курва. Confringo! They're certainly persistent. Defendo! Incendio! Confringo! Incendio! Ах, блін. Проспав. Confringo! Є контакт. Можна йти далі? Revelio! Lumos! Люмус. Де нам інших шукати? От другий. Ходімо зі мною. Катай сюди. Де шукати ще одного? Десь я його міг прогавити? Можливо, в залі, де бився з інферналами? Поки що не бачу. Confringo! Так, ні, тут ми вже були, тут ми якраз знайшли трьох метеликів. Нам треба трошки далі. Давайте шукати далі. Так, от щось є. Слухайте, є певне міркування. Lumos! If I could power it somehow, it looks like it could be rotated. Accio! Depulso! Так. Arresto momentum. Давай. Давай, рідний. Lumos. Люмус. Бачите, як все добре. Коли знаєш, що в тебе в арсеналі. Порятунок світу порятунком світу, але
Їсти за щось треба. Accio, Wingardium Leviosa. Accio, Wingardium Leviosa. Depulso. А, вон воно для чого було потрібно. І ото варто було заради цього так сраку рвати? Але окей. Accio. Все, зрозумів. З кісток можна будувати мости. У грі я маю на увазі. Не подумайте. What's that hanging there? Looks precarious. Revelio. Так, тут окрім цього нічого. Revelio. Блін, в мене місце зараз закінчиться. Depulso. О, добре. Вже не так погано. Down I go. No other way. Ну так, у нас більше нема куди йти. Oh! Я спочатку хочу сходити туди. Чого я такого назбирав, що в мене тепер інвентар заповнений? Тридцять 38-41. Знищити. Зараз поправлю вигляд. Ну, блін, нахрена стільки шарфіків на що? Так, зараз зовнішній вигляд окулярів поправимо, бо трошки воно не камільфо. Тепер все гуд. Не подобаються мені подібні місця. Confringo. Incendio. Potato. Confringo. Що, хлопці, скуштували? Incendio. Confringo. Defender. Confringo. Incendio.
Щось ви такі живучі, що просто капець. Та скільки ж вас тут? А вони закінчуються взагалі чи ні? Курва, в мене таке відчуття, що вони не закінчуються. Да, мені чомусь здається, що вони ніфіга не закінчуються. А де можна ще взяти? Бачу. Confringo. Incendio. Incendio. Confringo. Defendo. Incendio. Capulso. Блін, зараз, товариство, трошки заплутався. Блін, Блін, вони знову будуть вилазити, чи закінчилось? Ух, вони таки закінчились. Блін, ну... Так, а навіщо... Я на... Блін. О, курва. Все. А куди з ними ти? Хто сказав нахуй? Так, Курва, улетіло. Ні, нам не сюди з ними ти. Нам іти ось туди. Arresto momentum. Lumos. Ну, як мені туди дістатись? Курва, там їх 3.
Ну, крок перший зрозуміло. Заморожуємо, штовхаємо. Заморожуємо арестомоментом. Lumos. Люмус. Making this spin ought to raise that platform. Слухайте, в мене є одна ідея. Levioso. А, Depulso. він не хоче туди залазити, трясся твоїй матері. Arresto momentum. Ну от як? Він... Lumos. Чи то я чогось не розумію, ну... І начебто ж нічого складного. Depulso. А, їх тепер треба там розташувати. Accio. Lumos. Так, одну сюди. Другу сюди. Ні, вона вже там. Depulso. Arresto momentum. Ну він туди просто не застрибує. Ну що я роблю не так? Depulso. Arresto momentum. Depulso. Ага, все, тепер зрозумів. Accio. I need to bring moths to the door. У мене є ідея. Зараз будемо пробувати її реалізувати. Depulso. Levioso. Arresto momentum. Depulso. Accio. Зараз будемо по одному переносити їх туди. Цікава задачка доволі. Lumos. Зараз Depulso. Depulso. Arresto momentum. Ареста моментом. Як тільки починає опускатись, ще раз Depulso. Depulso. Почекайте, а де я дів другого? Так, а я звідси дістану. Arresto momentum. Depulso. Levioso. Arresto momentum. Levioso. Та біжи! Lumos. Во, є, фух. Нам треба тепер... Блін, а якщо його...
Так, тут всього тут 2, 4. Lumos. Я перепрошую, сліпий придурок. Вигадую такі страшенні складні схеми, а Кларчик так просто Witch's final resting place. відкривався Lord Gok монтажною said the helmet комбінацією. was in her sarcophagus. A dead Ashwinder. Better show this to Lord Gok. Що, чувак, долазився? Revelio. Incendio. Можна підійти поближче? There must be some sort of mechanism for this doorway. Привіт, друже. Як самаш? Lord Gok, the sarcophagus had been raided. I found no helmet, only a dead Ashwinder. Damn, they got here first. We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here, but I fear you must go in alone. My fighting days are behind me. I'll head there now. Good. There's no time to lose. Get to that helmet before Rookwood Який ти does. розумний. We will lose our chance at any leverage, no matter how small, with Ranrock. To think those wretched thieves have their hands Revelio. on such a relic. Так, я бачу, до речі, джерело давньої магії. Треба буде його дослідити. A castle. Must have been quite stately in its time. Revelio. Є контакт. Супер. Там щось внизу є? Так, давайте тепер перевиставимо трошки заклинання. Зараз у нас уже не режим дослідження, вже такий більше бойовий. Так, тут люмус нам не треба. Начебто все. Allow me to put you out of your misery. Expulso! Incendio! З ким це вони там воюють? Nothing over here either. Давай, друже, зараз все буде. Expulso! Glacier! Confringo. Defendo.
Це нам ще поки що не відкрився цей тип пригод, але незабаром все буде. These rocks have seen better days. Олені, не бриті і не голені. Aloha Mora. Це насправді дуже просто. Тут навіть виникає питання, нафіга вони це додавали. Це що? Що це було? Окей, тихо прийшов, тихо пішов. There they are. The Ashwinders. Ого. Слухайте, я почекаю, доки вони з ним повоюють. Мені просто буде легше троля вбивати одного, ніж всю цю банду. An aversion to the dark arts merely highlights an Давайте, хлопці, вперед. in my mind. Expulso! You'll die for that. Атака, вирішимо питання. Expulso! Expulso! Все. Ах, блін. Та блін. А тепер можна спокійнісінько все забрати. Бачите, як багато тут всього. Revelio. Треба, до речі, в Хоксміт матнутися і швиденько продати все, що у нас є. Бо інвентар вже заповнений вщент. Так, я про всяк випадок невидимість вимкну. Я сумніваюся, що тут хтось залишився. Але, як відомо, береженого Бог береже. This is for Rookwood!
make you wish you were back at school. I never get lost, me. Always got me wits about me. You find yourself roaming the land like a little lost lamb, you only need cast your ear to my voice, because I'll know exactly where I am. You can blindfold me and I'll still lead you to safety. Get finger. You let... What was that sound? Так, в мене там... That's just the beginning. I know you're you weaken quickly. I come from downwind. Places. Defender. I've seen you, Jewel. You're... Expelliarmus. Shame nobody saw that. Блін, дубинку троля треба було в нього жбурнути, а я це не зробив. Incendio. Полетіли. Так просто буде набагато швидше. Wonder if I'm safe to explore in there. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. I retrieved the helmet from the Ashwinders. Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile. Remarkable. It looks stunning, Lodgok. I see why you wanted it back. You did the thieves a service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it. Ah, then I'm glad to be rid of it myself. Thank you. This should earn Ranrock's trust. I will take it to him immediately. It may distract him from his search. His search? It is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you. We shall speak soon. Best to keep our arrangement. Так, давайте швиденько Хоксміт, треба продати те, що у нас є. Де тут поближче? Я... Тут магазинчик якийсь є. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. От одна з небагатьох речей. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks when you can. I would like your help with something. Які мені не подобаються тут, це от якраз трошки нереалістично, що I'd like to take you up on your promise to visit her with me. I'm heading to Feldcroft soon, so I look forward to seeing you there. It's just south of торговці скуповують все підряд, а не well with the blasting curse. It's still one of my favorites. Now that you've attended Beasts class, а не конкретний тип товарів. Це не є гуд, це не є правильним. Блін, ніфіга собі понаприсилали. Друге, відсутність шкали моралі. Ти можеш робити все, що хочеш, абсолютно. І нічого тобі за це не буде. Тобто ти можеш хірячить, блін, заклинання всі підряд. В тому числі Авада Кедавра. О, тут уже і грошенята почали з'являтися. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Так, ми зараз до Себастьяна підемо.
Поки що не бачу сенсу міняти Thanks for метлу, вони stopping всі by. однакові. Hope to see you again. Давайте подивимось, що у нас по завданнях. По завданнях я хочу йти до Себастьяна, просто там треба... Я підозрюю, що квести, які дає Себастьян, врешті-решт приведуть... нас на арену. Або, можливо, навіть до заборонених заклять. Тому давайте до Себастьяна. Тим паче, це сюжетний квест. Мапа світу. Тут ми ще не були. Начебто. Ні, не були. Отут я найближче був. От сюди ми переміщуємось і полетимо далі на метлі. Wonder who lives here. Так, з сундуками ми побалуємось потім. Я так розумію, нам цю гору треба збоку облетіти. Правильно? Абсолютно. Там, ну, є проход отут. Але я пішов трошки в іншому напрямку. Бачите, не пускає. Карта насправді дуже велика. Я дуже хвилювався на цю тему, оскільки мені здавалося, що якщо події гри будуть відбуватись зовсім поруч з Хогвартсом, то там, світ доволі буде обмежений. Нічого подібного, я ще й третини карти навіть не обслідував. Та бачу, я бачу. Seems a pleasant enough little place. Нам сюди. I've always said that travel broadens the mind. Так, давайте спочатку подивимось, що тут в сундучках. І бачу тут ще свиток. Ось він.
Ми вже бачили з вами цю історію. Там мова йшла про колодязь, який пересох під час засухи. І група чарівників його врятувала за допомогою дуже сильної магії. Трошки незрозуміло все ж таки мені впровадження цієї фічі в гру. Можливо, на більш високих левелах буде більш цікаво взламувати замки, ну поки коли зрозумів, як це робити, ну це навіть не спортивно. Так, ходімо шукати Себастьяна. Handy resource indeed, your field guide. Бо через 10 хвилин мені треба йти гуляти з собакою. Я хочу хоча б закінчити цей квест. You made it. Так, це я. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. Окей, ходімо. This way. От не люблю я такі завдання, коли доводиться з кимось йти. Ranrock's lot wandering about all the Бо time. туди 100% можна дістатись набагато швидше. Here we are. My sister should be just inside. Тук-тук. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivel figs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. І стоїть чувак в костюмі темного мага. Блін, треба якийсь інший костюм знайти, бо абсурдно виглядає. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Oh. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Добре. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. Хель, вітанечка. Вибач, друже, на минулому стрімі я не бачив того повідомлення. And often suddenly, it's not anyone's fault. Оскільки я зараз поки що з одним монітором. You must be the new fifth year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met on my first day at Hogwarts, in the Slytherin common room. Oh, the common room. I adored teasing first years about spotting mermaids through the window. I do miss Hogwarts. Переїду на нове місце через, ну, якого 27-го я переїжджаю. Ну, десь числа 30-го я вже буду на новому місці, і тоді
not the cozy retreat it once was. Я сподіваюся, якомога швидше куплю новий монітор. Being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. Так, тепер мені з Соломоном треба поговорити. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's faring. Так, тепер поговоримо з Себастьяном, і я перервусь. Listen to me. She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Так, окей, товариство, нікуди не йдіть. Я перервусь буквально на десь 15 хвилин. Мені треба погуляти песика. Be right back.
Товариство, я повернувся, песика погуляв. Так, єдине зараз уно моменто. Зараз я повернусь, нікуди не йдіть. Так, запускаємо всі наші віджети. Гаджети, перепрошую. Все, я тут, поїхали. Так, відповідь на питання. Гра майже українізована? Ні, на жаль, ні. Але йде все шаленими темпами. На даний момент українізовано 35% текстів. Ну, діалогів. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Так, треба буде сюди назад повернутись потім і подивитись сундуки і звитки. On that plateau is where they cursed Anne. Це що у нас? Фелдкрофт. This way. Побігли. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Only good wizard is a dead wizard in my book. Давай. Confringo. Defender. The wizard will have no choice but to submit to us. Who is it? Aha! There you are! No! I won't rest. Не хочеться зайвий раз просто давню магію витрачати на всіляку шалопонь. Де ти там? Є контакт. You've made your last mistake. Добре. You look tired. No, is that it? You will regret coming here. No! Who do you think you are? Expelliarmus. Confringo. Incendio. Childish. Defender. I won't rest. Such arrogance. Давай, давай, давай. Confringo. Depulso. Confringo. Flipendo. One less human to worry about. Flipendo. Давай, іди сюди. Flipendo. Descendo. Accio. Depulso. I will make Defendo. Oh, that was meant for me. Ох, блін. Ooh, this shouldn't take long. Was that your best? Блін, я випадково. Pity. Not quite. Glacius. A miss. Prepare to surrender now. Not quick enough. I don't have time for this.
your spells glance off of me. Confringo. Arresto momentum. I won't rest until you're dead. Confringo. Та здохнете ви чи ні, а? Скільки ж у вас хп там? Confess, that was a bit more than I'd bargained for. I tried to warn you. Так, почекайте, дайте все зібрати. От тут, наприклад, є... А, курва! Не пускає. Фух, побігли далі. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone would be hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to Дуже run. цікаво. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. Revelio. They have stations for everything. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Так, що у нас там з інвентарем, до речі? Я зараз не бачу, скільки залишилося місця, на жаль. Ой, достатньо місця залишилось. Так, зараз ми його повернемо все на місце. В плані вигляду. Так, тут треба буде кімнату на замовлення, на вимогу. Повертаємо все назад. То ще ми як не знаю хто. Так, я щось не побачив. Так, ну це все піде на продаж. Теж непогано. Таланти. Так, це ми поки що не можемо розблокувати. Темні мистецтва, що нам дає. У нас ще немає заборонених заклять. Тому давайте звичайні. Наприклад, Ревеліо. Радіус Ревеліо. Збільшити радіус Ревеліо цілком корисно і ще може знадобитись.
Так, а як його використовувати? Ага, в виручай кімнаті. Кімната на вимогу, правильний переклад. Курва. Revelio. Так, от я бачу там ще дещо. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. This well looks familiar. Так, щось нагадує. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Добре. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Поговоріть з Себастьяном. Окей. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Defender! Incendio! Так, тут треба... Тут треба поміняти... Lumos! Я вже другий тиждень в таборі, кожен день привозять нових хворих. A journal entry of Isadora's. Тут була епідемія. Hold on to this. І вище згадана викладачка Хогвартсу намагалась допомогти маглам. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Lumos.
Так, а що ж тут може бути? Revelio. Lumos. Levioso. Lumos. Capolso. От такое. Lumos. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Так. До Себастьяна. I know it sounds strange, but Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Lumos. Тепер ми в крипті. Тільки не та, що біткоїни, на жаль. Доброго вечора, тим, хто доєднався. Радий вас всіх бачити. Сподіваюся, у вас все добре і ви в безпеці. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Mm-hmm. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Is it connected to our common room? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Так, давайте до кімнати на вимогу. Спочатку.
Deke. Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howen said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Come along then. Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now. Та or you can зараз, come and find почекай, дай я відволікся. Зараз все поміняємо. $53.47. От, 53. Що там ще? $58. О, курва. Так, тепер начебто все. Окей, гуд. Ходімо за нашим домашнім гобліном. Ельфом, перепрошую. Ох, блін, я хотів тут дещо... I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect. Deke loves an outing. Мабуть, нас зараз навчать ловити магічних тварин. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh, it was Привіт, during Юрій. Та those просто days вільного. that Deke first saw a Я knapsack. сьогодні були справи, я не пішов на тренування, тому я раніше почав. І хочу раніше закінчити. Десь до 10-ї, може. Перепрошую, до 11-ї. Пушишка. We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the pottle of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. Так, а де він є? Ага, ось. Хвать мішок. П'ям. Пум. Прямо як Ньют Командер.
I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Добре. А скільки туди? Зовсім недалеко, тому полетіли. Можна якось протюнінгувати метлу, цікаво? Це риторичне питання, 100% можна. Просто воно відкривається згодом. Deke thinks you should be... Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. What if I can't find any beasts in their usual habitat? Beasts won't stray too far from their homes. Look nearby or simply wait a moment, and they should return. Do you have any advice on how I can rescue more elusive beasts? Levioso is not only helpful when rescuing flying beasts, it can also help rescue beasts that are generally hard to catch. Try using that spell the next time you encounter a small or otherwise elusive beast. Доброго вечора, товариство, ще раз. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Для тих, особливо хто тільки не приєднався, радий вас бачити. Лайк, підписка. І я вам буду дуже вдячний. Ніяких донатів я не вимагаю. Хочете задонатити? Донатьте на ЗСУ. Professor Howard will never believe this. Levioso! Do cooperate, won't you? А, однієї достатньо? Окей. Товариство, про всяк випадок, тим, хто перший раз, тим, хто нещодавно доєднався і так далі. Моя основна платформа Facebook, зараз я там в тіньовому бані. Буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь на мої канали на Ютубі, Твічі та на Тіктоці. Особливо на Тіктоці, там треба набрати 1000 підписників. Дуже дякую. Тому що просто дупа відчуваю, що мені на Фейсбуці залишилось недовго. І через чисельні скарги росіян мене врешті там забанять. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of. A herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Так, куди тепер? Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So,
Unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. Так, давайте поставимо маркер. Nice to see you, my young friend. Так, а вони вночі тільки з'являються, так? Чекати. Це прикольно, чувачки. Levioso! Settle yourself. I mean you no harm. Оу, я вже 20-го левела. Курва мать. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Чудово. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. What exactly did you think of? Клас. Тепер у нас буде можливість відчути себе Ньютом з командором. Heavens! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. Волдеморта мені в собутильники. Look at this. It's amazing. Це реально неймовірно, це клас. It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want Ні, to завтра release не them. планую. Let them see their new home. Завтра дуже багато справ маю. Oh! Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. Тепер можна тваринок зберігати. Enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold. Да. І це він розповідає чуваку, який стоїть в костюмі темного мага з черепами, все як треба.
Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. Крафт тут класно зроблений, причому доволі не нудно. Так, давайте ми їх нагодуємо. Wonderful. Вона така прикольна. І тепер погодувати. Так, а де ще одна? Так, вичесали. Так, тепер погодувати. А, все, зібрали, так? Угу. Мені потрібно твоє хутро. Блін, він такий прикольний. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical Вот, а тепер у нас materials нарешті to weave залишилось. magic into the very Нарешті threads of з'явилось. your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Так, Левіосу на місце і... Трансфігурацію тепер сюди. От така у нас кімната на вимогу. Тут є у нас щось? Ні, немає. Так, ні, не в меблях. В меблях у нас тільки писемний стіл. А от тут уже є така штука. Ох, курва, який ти... Курва, який дужий. Я хотів тут стіл поставити. Готичний. Тепер все. Начебто. Я її ще не читав, я її хочу почитати. От. Я ще не намагався, ну треба знайти аудіокнигу. У мене немає часу читати в паперовому або навіть в електронному варіанті. Так, нам треба наробити зараз грибинового відвару. Це місцева лікувальна штука.
Єдине трошки довгенько. Зараз оновимо, зараз зробимо. Так, ще 2 можемо зробити. Давайте зробимо, їх багато не буває, і вони нам ще може знадобитись. Аудіо є в Ютубі? Дякую, пошукаю. Так, тепер все. Де станок? Окей. Добре. Так, що ми тут можемо додати? Є. А ми зараз з того, що носимо, можемо... А, ми, в принципі, все вже і зробили. А, ні, ще перчатки. Добре. That came out nicely. I should show Deke. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beast you've already rescued. Так, дякую, Дік. Thank you for your help, Deke. Thank for your help. Ну що, тепер у нас тут все красиво так? Давайте брати інше завдання. І можна йти далі. Так, то іншим разом. Зараз астрономія. Де це знаходиться? Бігом.
Meet me near the ruins of Falbatten Castle. After dark. Do not tell anyone. What are you up to now? Чекаємо. І вперед. Блін, в мене, до речі, був дуже класний викладач з астрономії в школі. Але, як виявилося, сепар з сепаром. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies. Professor Shah. Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. До речі, я не подивився, яка там винагорода за відвідування заняття з астрономії. Подивимось. You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. До речі, тут ж мають мінятись пори року. Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Юра, я його не чув зранку. А ні, брешу, теж від обіду. I have a spare one you could borrow for the rest of term. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Amit? Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the Мене storage директора right на underneath минулій us. роботі Can't так miss it. звуть. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and... Ти знаєш, Юра, я на співбесідах рекрутерам в списку своїх скілів кажу, один з них – це я розумію індуську англійську. А, півс. Курва. А, не туди, не туди, не туди. До речі, тут же загинув Дамблдор. This was his old telescope. Looks practically brand new. Incendio! A pristine night for stargazing.
Так, нам тепер вниз, правильно? The perfect night for... I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. I had a feeling there would be a catch to that telescope. No. I certainly wasn't trying to bribe you or anything. But, are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Ну, Юр, дивись, скажімо так. Мені теж траплялись індуські колеги, яких я ніц не розумів. Просто я отак сидів і там, знаєш, так сиджу, слухаєш, і потім уже Excuse me, please add additional description to the ticket. Ти розумієш, що ти ніфіга не розумієш, що він каже. І краще його попросити, легше його попросити, додати... Опис в тікет, щоб ти там нормально з цим вже розбирався. Або іноді я там наш мітинг записував відео. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. Ну, от вище згаданий Аміт, наприклад, він розмовляв як з кулемета, але в цілому я його мову розумів. If you're sure. Ну, просто там фішка в чому, він в Нью-Йорку жив. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Amit, could I ask you something? Oh, certainly. Where precisely is the table we're looking for? According to an old astronomer's chronicle I found in the library, it may be somewhere along the castle wall. Так, Actually, that's all I wanted to know. Oh, very well then. Розумієш, в чому основна проблема? Я розумію, що особисто в мене, наприклад, ніфіга не оксфордська вимова і так далі, що в мене акцент східнослов'янський, таке інше. Але я намагаюся розмовляти англійською повільно, щоб мене співрозмовник зрозумів. А вище згадані от добродії, про кого ми з тобою говоримо, вони чомусь думають, що їх інгліш просто досконалий, і їх всі мають розуміти. Oh no, not this close to school, Amit. Look, there's the table. I think you should do the honors. Go on. The constellation should appear near the center of your view. Так, о господи, нам тепер сузір'я треба знайти. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. От воно. I was right about the tables.
They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Whatever you say, Amit. Whatever you say. Oh, you wait. You are going to be quoted saying just that. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Так, у нас там... А що у нас за завдання? Ох, ніфіга собі ми ці, до речі, назбирали. Отруйна тарантула, чи як вона? Тентакула, перепрошую. У мене мій тренер по джиу-джитсу, людина, яка закінчила лінгвістичний факультет, вона англійську знає досконало. Свого часу він опинився в... якраз, здається, в Індії. І його таксист везе. Ну, а як я сказав... Курва, я на те натиснув. А можна його зібрати назад? Блін, даремно витратив. Так от, він їхав з таксистом, і таксист... йому такий... Розповідає, як йому здається, цілком зрозумілою англійською. А мій тренер Вадим, він каже... Sorry, don't understand. Людина, яка англійську знає досконало. Ну просто там, я так розумію, така біліберда була, що навіть Вадим не міг зрозуміти. Ну і цей таксист такий, little English, yeah. І з ним краще погодитись, якщо не хочеться вислуховувати. Ревеліо. О, до речі, можна спробувати зловити там тваринок половити. Зараз тільки ми поставимо... О. Хто в нас тут? А, тут пушинки. Ну, пушинки в нас є. Пушишки. Ні, не треба. Пум. Not going to hurt you. Хай буде одна. Так, а ми полетіли. А, блін, тут же ж не можна. Hogsmeade, here I come. Станція Хогсмід. Майже долетіли. От я і тут.
печеру підемо трошки згодом. Блін, а тут була точка швидкого переміщення, я тут трошки тупанув. Psst, over here. Quietly. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. You seem to be very determined in stopping Rookwood and Harlow. Why? I knew men like him in Uganda. I know how bad things can get if they are not stopped. It's a long story, one I promise to share when we have more time. For now, let's do what we came to do. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way Так, in. нам треба закляття невидимості. But we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Курва, да я випадково. От треба щось поставити, що ми не зможемо використати. Я звик, що в багатьох іграх відкривається табом от подібна менюшка. I wonder what that does. Що я тут можу зробити? Ага, я зрозумів. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Ага, можна не вмикати тепер, якщо затискаєш якщо кастуєш Ацео, можна не Wingardium Leviosa. Блін, Accio. Wingardium Leviosa. Так теж можна? Хто сказав, що ні? Ну що ти підгальмовуєш, а? Ну що це таке? Це ж не тому, що заліза не вистачає, тому що, блін, курва, оптимізація. Ну що таке? Ага, бачу. Бачу, зараз можна цю штуку відтягнути. Accio. Wingardium Leviosa. Ну, в принципі, дуже дякую розробникам, що зробили можливість використовувати Wingardium Leviosa в межах одного заклинання.
Ага, все. Зрозуміло. Та курва! Depulso! Depulso! Glacius! Depulso! Та блін, плутаєш. Glacius! Accio! Depulso! Confringo! Glacius! Accio! О, блін. Плутаєш. Пальці, блін. Доволі багато маніпуляцій треба робити. Depulso! Glacius! Accio! Well done. I will be right up. Фух, тепер працює. I Нарешті. knew you could do it. This way. I will get the door. Алла Мора. От, до речі, знову чомусь з Ютуба не приходять в стрімлапс коментарі. My guess is that we'll find Hallow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. Yeah, restrain the beast. Highwing. Do you know that hippogriff? Уроди, іпогрифа за що? Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go! Blast it. There's got to be another way to get В up. тебе ж є ареста моментом. Somewhere. До речі, чого я його не використовував? I hope Natty stays out of trouble. Так, дайте я спочатку все зберу. Що можна? Revelio! Так, тут нічого вже не забереш, ходімо далі. Revelio. Мішочок. Чи є тут щось? Сумніваюся. Depulso. Вниз. Нащо нам це? Ось нам нащо це. Wingardium Leviosa. Leviosa.
Arresto momentum. Not the safest place to sneak into. Отак це робиться. Trevicus totalis. Бум! Nothing to poach an errand, sure, except spiders. Not worth the trouble if you ask me. Take the fucking brittle. Trevicus totalis. Oh, I'm gonna enjoy it. Protego! От і все. Все добре? Абсолютно. Aloha Mora. Алло, Аморо. В фільмі казали завжди Алло Амора. Чомусь тут кажуть Аллахамора. Я маю на увазі оригінал. Revelio. I hope Natty's having an easier time of it. Так, ні, нам нагору. Тому ми на вас сховаємось. Привіт, друже Бабер. You're going home in a wooden box. Perhaps some nice flat. You will not survive this fight! Expelliarmus! Ha! Time to teach someone a lesson. Levioso. А, блін! Mind yourself. I bet that one hurt. Levioso. Як я гарно їм... Все? Ти диви, які борзи. Курва. Aloha Mora. Я думці вашій обертання надавав, а віссі був мій дітородний орган. Так, ось воно. Ну, реально, навіщо додали оцю механіку? Щоби що? Так, нам треба купити насіння солодкої мальви і насіння ще і деяких інших рослин, які ми зможемо використовувати. А бажано, що горшики побільше, для того, щоб можна було використовувати в кімнаті на вимогу
Різноманітні прикольні штуки. Щось сховали. Ходімо сюди. Highwing, it's all right. There we go. There you are. Come on. Високомірне гімно. Hello, Mora. Вклонися йому. Hurry. Клас. Супер. Тепер у нас є літаюча тваринка. Чувак запрошує її на побачення. В тебе ти просто приречений на успіх. Must be returning from an unscheduled run. Яка краса. I wonder if anyone can see us from the castle. This is amazing! This is amazing. It's incredible, isn't it? How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out Такий alive. романтичний темний мах. Це так There мило. was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Summoned it straight out of Harlow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Вона не Добрінг, вона Poppy will Світінг. be relieved
to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. А де мені їх брати? Яке на завдання? Так, я хочу зараз до Себастьяна. Ні, не тут. Просто, звісно, краще проходити сюжетку там здебільшого. He may be able to provide the evidence we need to take Harlow down. We should speak with him together. Meet me at his home. Але спочатку... When you have a moment, please stop by the room of requirement. Deke tells me he has something to share with you. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Де тут можна приземлитись? Slow down now. There we go. А як з тебе злізти, а? Так, у нас тепер крилана є. Чудово. Off on another adventure, are we? Luke and Brad. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Ну і? I won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Мене цікавлять темні мистецтва. Чувак, подивись на мене. Я весь вдягнутий в комплект мага з темних мистецтв. Ти звернувся за адресою. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Так, курва, я знаю закляття Cruciatus. The Cruciatus curse, also known as the torture curse, inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly Та у цього Омнікуса веселе дитинство було, я вам скажу. But he still hasn't forgiven himself.
Ну, дійсно в нього не було вибору. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Так, що нам тепер пропонують по заданням? Ні, це всі гірші. Все. Так, товариство, ну давайте на тому будемо прощатись, бо тут уже треба буде реально конкретно заглиблюватись. Ми сьогодні і так дуже багато пройшли по сюжетці. Бачите, у нас тепер і погрів є, і все добре. Окей, бережіть себе, на все добре. В суботу буде стрім, зранку поставлю анонс, коли саме. Просто є певні плани. Там буде видно. Мирної і спокійної ночі. На все добре.